Чи дійсно в місті зупинили ось 4 котельні через відсутність? Все запускається, брат. А що, яка зараз ситуація? Там ведуться якісь переговори чи що? Да, ведуться переговори. Ну, я там точно все не знаю. Наш голова правління поїхав до губернатора в області. Зараз вони в Хмельницькому. Що там вирішать, я поки не знаю. А скільки всього котелень у Шепетівці, ще скажіть? 17. Я зрозумію. І це от питання вирішується по цих 4, так? Ні, рішайте по всім, але перекривались ті, що ми могли. Тут або всі, або нічого, вони там стоку від цього немає. Зараз, поки котельничі запускаються, будуть вони працювати.